Серед великих проєктів найбільше голосів набрав «Допоможи малюку народитись здоровим», реалізація якого має покращити якість діагностики порушень стану плоду під час вагітності. Окрім цього, фінансування отримують ще 6 великих проєктів. Серед великих переможців це є «Допоможи малюку народитись здоровим», це є пам'ятник вчителю, це є кіномайстерня, центр молодіжного дозвілля, оновлення глядацького залу Українського дому «Перемога», встановлення мультиспортивного майданчика для дітей та молоді «Чемпіон» і розвиток та популяризація автоспорту картингу. Власне, 7-й проект – це той проект, за яким ми сьогодні збиралися, оскільки у нас був залишок коштів, і ми ці кошти вирішили спрямувати на підтримку ще одного проекту, щоб використати суму 9 мільйонів 400 тисяч гривень, яка передбачалася для реалізації громадського бюджету. Тернополянин Андрій Венгринович – автор малого проекту «Реконструкція прибудинкової території «Панський дворик», який отримає фінансування. Реалізація проекту потребує 295 тисяч гривень. Ця сума включає демонтаж старого дитячого майданчика, створення бруківки та зеленої зони. Саме слово «панський» від назви в минулому нашого бульвару Шевченка. Ідея виникла після неодноразових звернень мешканців будинків про реконструкцію прибудинкової території, і відносно цього якраз був використаний шанс у вересні місяці, коли почався якраз стартував громадський проект. Я як мешканець навколишніх будинків, а ця територія прибудинкова об'єднує 6 будинків: це бульвар Шевченка, вулиця Камінна і вулиця Словацького. Я як мешканець, який проживаю недовго, тобто я проживаю десь 2 роки, запропонував мешканцям скористатися цим шансом громадського бюджету. Ще один малий проект, який затвердили – створення осередку олімпійської боротьби. Така йшла мова, тенденції на рівні там різних владних структур, що дітей треба витягувати з підвалів, і цей зал потрібно закрити, перенести, він не потрібен, і хай всі вдати всі в один центр, великий зал. Але ми з цим не погоджуємося, тому що ми вважаємо, що на кожному мікрорайоні повинен бути зал, тому що дітей, власне, і, можливо, як казав вже, олімпійських чемпіонів чи призерів там Європи, світу, потрібно шукати, власне, за місцем їхнього проживання, за місцем їхнього навчання, власне, де вони, коли ще маленькі, перші, другі, треті класи, школярів. І тому ми зібрались, написали цей проект і, дай Бог, виграли зараз, набрали більшу кількість голосів, дійсно, самі дітки ходили, агітували. Реалізація проєктів триватиме із 1 січня до 31 грудня 2018 року. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.